І знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Сьогодні о 24:25 у селі Озеряне Борщівського району трапилася пожежа на території приватного підприємства. Горіло дерев'яне приміщення для сушіння дерева та прибудова. Вогонь знищив 75 квадратних метрів приміщення, 15 кубів дощок і також 200 квадратних метрів господарської будівлі та піднавис із двома складометрами дров на площі 100 квадратних метрів. Ніхто не травмувався, причини загоряння і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Ярослав Скалецький. Вчора о 23 годині 27 хвилин у селищі Гусятин трапилося ДТП, а там автомобіль наїхав на жінку. У травмованої діагностували відкритий перелом правої стопи. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах. За її словами, виїжджала бригада медиків і госпіталізувала жінку до районної лікарні. Зараз за добу загалом лікарі 345 разів виїжджали на виклики і до медзакладів доставили 88 людей. За ніч у Тернополі було 73 виклики і до медзакладів доставили 16 осіб. Майстер-клас із виготовлення маків сьогодні відбудеться о 12 годині у Тернопільському центрі соціального обслуговування населення. Захід розпочнеться о 12 годині. Виготовлення маків приурочили Дню пам'яті та примирення. Детальніше розповість завідувач відділення Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення Марія Бісовська. Ми обслуговуємо людей пенсійного віку міста Тернополя, також людей з інвалідністю, які досягнули повноліття. Ці люди приходять до нас на різного роду заходи, в тому числі у нас запланований на 12 годину майстер-клас по виготовленню квітки мак, яка є символом Дня перемоги. Цей захід буде проводити працівник нашого відділення, інструктор з трудової терапії Торожнюк Нелі Васильівна. Запрошено наших відвідувачів, пенсіонерів. Ми будемо виготовляти цю квітку з паперу. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. У Борщівському районі – в селі Лосяч з 9 до 17, у Заліщицькому – в селах Дзвиняч, селищі Товсте та у Заліщиках – з 10 до 16, у Збаразькому районі – у Збаражі, селах Котюжино, Колодно, Добриводи – з 9 до 17, у Зборівському районі – у селі Бліг – з 10 до 17, у Кременецькому районі – в селах Лідихів, Білокраниця, на хуторі Фущуки – з 10 до 16, у Лановецькому районі – у Ланівцях – з 9 до 17. У Монастириському районі у селах Горегляди, Лука, на хуторі Очерети – з 9 до 17. У Підволочиському районі – у селах Жеребки, Фащівка, на хуторі Червень – з 9 до 16. У Підгаєцькому районі – в селі Новосілка – з 9 до 17. У Тернополі на вулиці Клінічна, Бандери – 19, Коцюбинського – 6, 25, Ломоносова – 34, 34А, гуртожиток номер 4, 5 Тернопільського національного економічного університету з 9 до 13 години та на вулиці Чумацька, будинки від 17 до 39, на вулиці Михайлевича, Мазепи, будинки від 14 до 22, з 9 до 14 години. У Тернопільському районі світла не буде у Байківцях з 9 до 17, в селі Настасів з 10 до 17, в селі Бірки з 10 до 14 години. У Чортківському районі – у селі Росохач з 8 до 17. У Шумському районі – в селах Піщатинці, Лози – з 9 до 17. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. На завершення інформація від синоптиків. Сьогодні на Тернопільщині прогнозують хмарну дощову погоду. Вітер північно-західний, помірний, вдень посилиться до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря протягом дня становитиме від 5 до 10 градусів тепла. У Тернополі буде від 6 до 8 градусів тепла. Про це повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. І про погоду у наступні дні вона розповість далі.
8 травня погода буде хмарною та з проясненнями, істотних опадів не передбачається. Північно-західний вітер 7-12 метрів за секунду. Температурні показники вночі становитимуть 1-6 тепла, на поверхні ґрунту можливі заморозки 0-3. Вдень чекаємо 9-14 градусів тепла. 9 травня хмарно та з проясненнями, без істотних опадів. Південно-східний вітер слабкий. Температура повітря вночі 1-6 тепла, на поверхні ґрунту заморозки 0-3, вдень 11-16 градусів тепла. 10 травня хмарно, часом дощ, південно-західний вітер помірної швидкості, нічна температура повітря становитиме 4-9 тепла, вдень 12-17 градусів тепла. 11 травня хмарно та з проясненнями, істотних опадів не передбачається, південно-східний вітер 7-12 метрів за секунду, вночі температура повітря 4-9 тепла, вдень підвищиться до 15-20 градусів. Наступний наш інформаційний випуск о 13:30. Не пропустіть, а також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому YouTube-каналі і на нашому сайті. А я бажаю всім вдалого дня і тільки позитивних новин. До зустрічі!